Служба безпеки України викрила схему розкрадання бюджетних коштів, призначених для капремонту доріг Черкащини. Як встановило слідство, у 2020 році одне із управлінь Смілянської міськради уклало низку договорів з приватною компанією про проведення заміни дорожнього покриття вулиць міста. За умовами договору вартість робіт складала майже 4 мільйони гривень. У вересні 2021 року про підозру у скоєному було повідомлено керівнику приватної структури підряднику. Наразі встановлено, що акти були погоджені інженером технагляду, які є недостовірні. Нині йому повідомлено про підозру. Для реалізації протиправної схеми керівник приватної компанії вступив у змову з інженером технагляду, який здійснював контроль за якістю та об'ємом виконаних робіт. Саме на основі підписаних спеціалістом технагляду актів виконаних робіт і було перераховано кошти на рахунки комерсантів. Внесені у документацію відомості про вартість та якість використаних матеріалів виявились недостовірними. Експертизи підтвердили завдання збитків місцевому бюджету на 1 мільйон гривень. Наразі інженеру технагляду повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364, тобто за зловживання службовим становищем, та за частиною 2 статті 366, тобто за службове підроблення. Керівнику комерційної структури було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене в особливо великих розмірах, та частиною 2 статті 366 службове підроблення Кримінального кодексу України. Викриття незаконної оборудки проводилося спільно зі слідчими Національної поліції під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури.